Майя сьогодні ранок збула, там була їда. Я ж така розтрьопана, валяюсь півранку в кроваті, але вже встигла зробити кучу справ. Граємось з Олівкою, Діма десь поїхав до якихось своїх там друзів, знайомих. Ми з Олівкою в номері, я вспіла податись документи на квартиру. Схрестюємо пальчики і віримо, щоб нам її одобрили. Чесно, я буду дуже щаслива, якщо її одобрять, тому що я прям дуже її хотіла б. Кстати, ще б корм з'їла. Той, що вам показувала якомусь влозі, офігенний. Просто не знаю, як від нього тепер звикнути. Я так їла. Да. І, коротше, подалися ж на квартиру. Тепер потрібно чекати, чи одобрять нам документи, чи ні. Бо ми подавали українські документи. Якщо все одобрить, я розкажу, як. І сьогодні в мене плани подати ще на візу. Так як ми прилетіли в Канаду по FLS-візах, це по електронній візі, тобто в паспорті у нас віза немає, і влітати назад ми не можемо. Тому нам потрібно подати ще раз на візу. Наскільки я знаю, вона безкоштовна, хоча деякі пишуть, що вона платна, але ніби безкоштовна. Але я вже намагалась 2 дні назад не податись, в мене не вийшло, щось там сайт підвисав, тому буду пробувати сьогодні ще раз. І, до речі, про те, як отримати електронну візу, в мене має бути окреме відео. Якщо воно вже вийшло, то я в описі обов'язково його прикріплю. Якщо ні, то воно обов'язково скоро вийде. Тому що на той момент, коли ми подавались, я не знала, як це зробити. Нам прийшла не електронна віза, а звичайна. І нам потрібно було відправляти паспорт на вклейку. Ми не хотіли чекати, тому що це довше, хотіли вилетіти швидше. І тому подались на електронну. Як це зробити, буде в окремому відео. Нагадую, якщо відео вже є, то посилання в описі. Важко трошки зараз цими відео, тому що, по-перше, поганий тут інтернет, по-друге, немає пам'яті. Я раніше монтувала на Сашин iPad. Дуже класно, в іншоті просто собі все робила і скидала з телефона, тому була пам'ять. А зараз це так важко, пам'яті немає. Я вже прошу навіть Діму скидати на його телефон. Але так як він почав свої влоги знімати, до речі, якщо вони вийшли, то його канал також прикріплю в описі. То, коротше, пам'яті ніде немає, монтувати важко, тому що відео просто не зберігається. Плюс немає поки що нормального інтернету, хочу грузити відео в Starbucks, і це також трішки напряжно. Тому зараз трішки так незрозуміло з відео, але я буду старатись все систематизувати. Сподіваюся, скоро ми йдемо в квартиру. У нас з Олівкою такий день тюлень. На дворі, кстати, така погода гарна. На візу ми так і не подались, не получилось. Ось, до речі, наш мотель, не помню, чого знімала з боку. На візу в мене не вийшло податися вже в другий раз. Я не знаю чого, але, коротше, не можу я знайти. Коротше, не виходить. То ми провалялись з Олівкою вдома, поговорили з усіма, з мамою, з подружками. І так і прийшов день. Трошки повбирала в номері, погуляю зараз хвилин 10 хоча б з Олівкою на дворі і піду, мабуть, в Starbucks загрузити відео на Ютуб. Олівочка, йди заберемо твої кокулі. Іди. Starbucks вирішила не йти, вирішила провести день з малискою, да? Моя малиська. Проявляємося вдома, роблю всі свої справи, а вечором, може, схожу в магазин. Такий сьогодні день тюлень. Така голоса дівчинка. Така любима дівчинка. Жама любима дівчинка. Так, лишила я Олівку вдома і йду в магазин. Вирішила трішки поспілкуватися з вами, бо, як я розповідала, інтернету в мене немає, тому йти мені скучно. Інтернет я використала за пару днів 20 гігабайт. Не розумію до сих пір, куди вони пішли. Да. Що розкажу. З приводу Олівки, вона в мене велика молодець, я прям горжусь з нею. Хотіла її взяти з собою в магазин, але так як я розумію, що мені продукти назад нести, ще Діма попросив йому щось взяти на завтра. То лишила її вдома, і ми ж її тільки в дані почали привчати лишатись саму. І вона зараз так хоче зі мною, так просить, але каже, ти вдома, вона сідає, сидить, навіть не побігла до дверей. Умничка. Друге, про що хотіла сказати, тільки що дивилася її відео. І от я коли записую, я завжди собі максимально не подобаюсь, думаю, куди я це буду виставляти. Але дивилась відео з Німеччини перший день, а ні, другий день, яка має вийти. І, в принципі, не так все й погано. Чомусь я собі всередині себе відчуваю набагато, як це правильно сказати, менш красивою, напевно. Ну, якась в мене є проблема з самооцінкою, а на відео дивлюсь, наче не наскільки все погано, як відчуваю всередині загалом. Так. Ще розказати про Канаду. Знаєте, мені поки що дуже подобається. Напевно, цікаве питання, ким ми зберемось працювати, скажу чесно, поки не знаю. Це питання стоїть відкритим. Ми якось розбираємося з проблемами по
мере їх поступлення, не знаю, як на українській сказати, на українській мові сказати. Ми, до речі, часто ви ругаєте за мій суржик, так він у мене є. Я стараюсь розмовляти більше українською, але в мене суржик є. Я з Черкаської області, і там у нас всі приблизно так розмовляють. Що поробиш? Так. Так, ми вирішуємо проблеми по мірі їх поступлення, напевно, так. І тому от зараз настить проблема перше житло, з роботи буде наступно, тоді буду вирішувати. Можливо, трішки хтось подумає, що як можна було так їхати, не знаючи, ким будете працювати і так далі. Але ось якось так. Роботи тут багато. Тут, як я вже казала в якомусь відео, тут дуже багато роботи. Вибирати можна на будь-який смак. Ну, роботи тут дійсно дуже багато. Як я казала, що ви йдете в кожній, там, наприклад, там, в кофейні, в якійсь там кафешці, в магазині, висить бумажка 4, що потрібні співробітники. Тому роботи, я думаю, не буде тут важко знайти. Просто хочеться вже розуміти, в якому районі ти будеш жити, щоб шукати роботу десь поряд. Якось так. Побігла я в магазин. Зараз вам, можливо, зніму білочку. Тут такі білки, їх так багато, вони чорні. Це так прикольно. Із цікавого про Канаду. Тут зовсім не такі, як у нас, світлофори. Дивіться, бачите перехід? Якраз червоний не можна йти. Зараз засвітиться білий, значить можна йти, але білий світиться лише пару секунд. Ось такий білий. Потім включається червоний і секунди. Це скільки залишилось до того, щоб пройде дорогу. Ну, загалом прикольно. І в них жовті світлофорився. Інколи їх 4. Чому 4 не знаю, хто знає, напишіть, тому що цікаво. Тут 3, але от Торонто 4. А ще в Канаді, в Америці всі фури виглядають ось так, з таким передком, тому що в них заборонено, щоб перед водієм, ну, нічого не було, щоб зразу була дорога, повинна бути відстань між водієм і дорогою. Тому ось такий передок додали. Це в Америці і в Канаді всі такі машини. Прикольні. Вже звикла до них, спочатку ходила, вау, прикольно. До речі, з приводу того, що мене всі постійно виправляють в коментарях і пишуть мені постійно зауваження про мій суржик. Так він в мене є. Я ідеально знаю українську мову. Але для того, щоб розмовляти чисто українською, потрібно думати. А коли я... Навіть зараз важко. Коли я висловлюю свої думки на відео і просто ділюсь з вами чимось в моменті, то я не задумуюся. Розмовляю так, як я розмовляю у звичному житті. У мене було гарно складне ЗНО з української мови. Я ідеально знала, в мене, по-моєму, 12 балів було з української мови. Я ідеально знала там всі правила, граматику, все. Але просто от в житті я розмовляю з суржиком. І в блозі я така, як є в житті. Тому, звісно, можете писати мені, я не проти цих коментарів, але вони мене ніяк не задівають. Да. Дуже мені дуже часто пишуть з приводу суржика. Я дякую, що ви виправляєте, тому що я часто там швидко підписую відео, не задумуючись. Особливо в мене часто слово огляд. А, обзор, а не огляд. І всі мені пишуть, немає такого слова. Я можу там неправильно підписати відео, бачу ваші коментарі, виправляюсь. Тому дякую вам. Чоловіка трошки заблукала, але дивіться, яка краса. Такий захід сонця, гарні будиночки, бари. Взагалі гарно. Я не знаю, як я заблукала, але в мене просто немає інтернету. І я ніби йшла так, як ми завжди йдемо, але в якийсь момент зрозуміла, що щось не так. Добре, що працюють Google карти без інтернету, і нібито як мені сюди. Прийшла в метро. Це поки мій найулюбленіший магазин продуктів. І зараз вам трішки покажу ціни на деякі продукти. Напевно, вам покажу свою продуктову корзину та скільки я на неї витратила. Думаю, це буде цікаво, бо тут що продукти, що ціни дуже відрізняються від наших. Тому поїхали. Так, беру якісь такі гарячі сосиски Дімі. Ну, ще не факт, що я їх беру, я зараз буду дивитися, що беру. Беру ось таку штучку, це дуже смачно. Вона, звісно, дорога, але так і хочеться, це дуже смачно. Тут і креветки, і клешні краба, і краб, і рибка. Дуже смачна. Хліб. Просто подивіться, який він гарненький. Не можу передати, це саме смачний хліб. Не лякайтесь від цін, але ціни тут на хліб достатньо дорогі. О, до речі, є батон за 2 долари. Це найдешевший хліб, який я тут бачу. Так, моя корзина. Дві упаковки помідорів. Кстати, дуже дешеві, по 2 долари, тут помідори обично 4 доларів. Сосиски, виноград, еклери, хліб. Боже, це реально самий смачний хліб.
салат и есть такая тарелка, и еще тут сосиски, тут и тут. Зараз пойдем из Кикецвейда. Дима пожалеет, что сказал мне купить ему еду на свой смак, потому что, как минимум, постраждает его кошелек. Да. Но интересно, зараз Кикецвейда вся продуктовая корзина. И тут офигела прям я. $51 просто за что? Ну, кстати, у нас зазвичай вход в магазин таки выходит $50. Ну, взагалом не знаю. Сумочка по 37 центів. До речі, в них зазвичай безкоштовні пакети пластикові, але в метро відмовилась від пластикові, дають ось такі по 37 центів. Ну, все вроді так недорого, але загалом. А чому виноград? Він купив мені два винограда. А, блін, не буду питати. Так, мені реально пробили лишній виноград, але так як мені складно з цим возитися, я просто їм предложила, що я візьму ще один і що, щоб не заморачуватися. Виноград тут реально дуже смачний, не такий, як в Україні, але й дорогий. Ми перший раз з Дімою лоханулись, тому що тут же ж ці ЛБ. Скажіть, що значить ЛБ, я вам скажу. Фонди, коротше, не пам'ятаю, як вони ЛБ ці переводяться, а не кілограми. І ціна за ЛБ. ЛБ – це приблизно 400 чимось грам. І ми такі беремо, класно, дешево, нам прибувають, і виноград вийшов $10. Так, я беру такий за $2, маленький. Да. До речі, ціни всі, навіть це $50, ми ж множимо це канадські долари на американські, тому множимо на 28. Вийшла раніше в магазин, о, білий світлофор. Щоб йти, коли буде видно, а не коли темно вже, тому що я можу заблудитись, як це часто буває. І виходжу з магазину, вже темно. У нас, до речі, 7:30, да, пів на восьму, якщо правильно. Так, і йду додому. Щось цікаво хотіла вам розказати про час. Тут же ж час з Європою мінус, ну в Європі плюс 6 годин, тут мінус 6, з Україною мінус 7 годин. І нам всі говорили і зараз запитують, як ви вже чи пройшла акліматизація, чи звикли до часового поясу нового. Зараз переключу камеру і розкажу. Скажу, що в нас зовсім не було цього переходу. Ми вилетіли в 3 години по європейському. Прилетіли сюди. Дуже важко зараз зрозуміти. Ми прилетіли сюди по європейському десь в 10 вечора, десь о 10 вечора, ну, об 11, я не пам'ятаю. Це було десь, напевно, о 12 ми прилетіли. Так, о 12 ми прилетіли. Це було по-канадськи в 6 годин вечора. Але поки ми розбиралися всіма там документами, отримували work permit, потім чекали в Красному Хресті. Це вже було, я не пам'ятаю, але в готель ми приїхали десь близько 12 чи о пів на першу по-канадському часу. Ми заснули вночі, проснулися там 8 ранку, і тобто все. Це весь переход, який в нас був. Далі в нас графік був нормальний, сон не збивався, все чудово. Тому я не знаю, тому що тут всі говорять про цю адаптацію, всі запитують, чи звикли ви до часу. У нас взагалі з цим проблем не було. До речі, хто також приїжджав там в Канаду чи в США, в кого зовсім змінювався часовий пояс, напишіть, як у вас був цей перехід на новий час чи ні. Діма, ну як ти, довольна їдою? Потратила всі твої гроші. Спасибо. Пожалуйста, прощаюсь. Да. На цьому сьогоднішній влог закінчується. Дякую всім за перегляд і пока-пока.